Вітаю вас в ефірі новини сьогодні у випуску. 4 тисячі жителів Черкащини протягом минулого тижня захворіли на грип. Ми пов'язуємо це із температурним режимом минулого року, цього року. Щоб погасити борги Черкаського аеропорту, на торги виставили покриття, яке зняли зі злітної смуги перед ремонтом. Воно може бути використано в іншому, десь в ремонті, там, скажімо, не основних доріг. Пам'ятний знак козацтву встановили сьогодні на подвір'ї Черкаської школи номер 18. Для того, щоб пошанувати козаків, зокрема Черкащини. Зараз про це та інше докладніше. 4 тисячі черкащан минулого тижня захворіли на грип. Такі дані моніторингу епідеміологічної ситуації в області. Його проводять працівники лабораторного центру щотижня від початку епідсезону. Триває він з 1 жовтня до кінця травня наступного року. Зі слів заввідділення організації досліджень Олександра Джулая, дані першого тижня відповідають нормі. Перевищення під порогу не зареєстровано. Любов Тарасенко прийшла до 2-ї Черкаської міської поліклініки на прийом до сімейного лікаря. Температура. Ну, трошки прилічили, сьогодні полічили. Ну, а зараз як сімейний врач появився, попробуємо якісь улучшення в зв'язку з цим. Людмила Водієнко до поліклініки прийшла, супроводжуючи чоловіка. Сама застудилася минулого тижня, нині лікується народними методами. Та якось так, слабо. Слабкість почувала і не пішла. Своїми ліками користувалася, тому що знаю, як лікуватися. Прохолодно, будинок не опалюється, нічого не опалюється. Я сплю ось так, тільки без куртки, в штанах і шкарпетках. Зі скаргами на високу температуру, головну біль та нежить звертаються сьогодні пацієнти до сімейної лікарки Наталі Ревуцької. За вчорашній день 6 людей звернулися з простудним захворюванням. Більше, ніж минулого тижня і більше, ніж в літні періоди, так як в літній період до нас теж приходять. В цих лабораторіях відбувається виявлення вірусу грипу та його виду. Зі слів завідувача відділення організації епідеміологічних досліджень Олександра Джулая, рівень захворюваності на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію цього року вищий за аналогічний минулого року. За перший тиждень захворіло 4 тисячі осіб. З них 61% – це трошки вище, ніж в минулому році. З них 61% – діти до 17 років. Це пов'язано із, все-таки ми пов'язуємо це із температурним режимом минулого року, цього року. Температурний режим дещо нижчий в цьому році. І тому на фоні на цього низьких температур, перехідний період, люди ще не вдягаються, згідно той температура ще по інерції, думаю, що ще літо. От і це така позиція визвана. От, ну, потрібно сказати, що ні на одній території області, ні на одній із 24 адміністративних територій поріг не перевищено. Цього року в Україні очікується 3 штами вірусів грипу. Будуть циркулювати Сінгапур, Мічиган, вірус і вірус Б – Колорадо. Нині в Україні дозволені до використання 2 вакцини проти грипу – виробництва Франції та Кореї. Частину вакцини вже доставлено в Україну. За інформацією МОЗ, до аптек у регіонах медпрепарати можуть надійти наприкінці жовтня. Тетяна Рева, Сергій Єфімов. Новини. Державна виконавча служба Черкас продала 10 250 тонн матеріалу, що залишився після фрезерування злітно-посадкової смуги Черкаського аеропорту. Торги були вчора, про це нам повідомила керівниця Соснівського відділу виконавчої служби Черкас Альона Бондаренко. За її словами, щоб погасити борги аеропорту, держава виставила на торги покриття, яке зняли зі смуги перед капітальним ремонтом. Детальніше Ольга Гуржій. На злітно-посадковій смузі Черкаського аеропорту укладають асфальтно-бетонну суміш товщиною 6 см. Зі слів майстра виробництва Олександра Курца, верхній шар попереднього покриття смуги довелося зняти. Воно вже свій термін відпрацювало. Покриття потрібно було зняти через те, що воно втратило еластичні властивості. На торги виставили ось цей відфрезерований матеріал асфальтно-бетонного покриття злітної смуги. Зі слів директора підприємства, її стелили в 1973 та 1989 роках. Іван Далібожик каже, використати зняте покриття для укладання нової злітно-посадкової смуги не можна. Її стелять з нової суміші асфальту, бітуму, щебеню.
ці еластичні властивості втрачені, але воно може бути використано в іншому, десь в ремонті, там, скажімо, не основних доріг, підсипання якихось ям. Відфрезероване асфальтно-бетонне покриття злітно-посадкової смуги нині зберігають на території аеропорту. Частину суміші використають для господарських цілей. Решту реалізує Державна виконавча служба. На тепер аеропорт має 13,5 мільйонів заборгованості. Державним виконавцем описано загальну суму 10 250 тонн сколу асфальтного покриття на загальну суму 1 200 000. Тобто 1 тисяча тонн коштує 120 тисяч гривень. Саме всіх цих коштів хватить нам на погашення всієї існуючої заборгованості, яка перебуває на виконанні. Це в першу чергу на погашення заборгованості по заробітній платі, по сплаті ЄСВ та інших платежів до держави. Почали гасити, почали вирішувати питання з містом, що на момент розвитку аеропорту, щоб місто звільнило нас від сплати земельного податку. І це, ну, для вирішення мети і для погашення заборгованості перед працівниками і під суб'єктами господарювання, то я вважаю, що всі методи і способи доцільні і доречні. Ольга Гуржій, Томас Горозія, Максим Шевченко. Новини. Волонтерка корпусу миру Соня Шер з початку навчального року викладає уроки англійської мови у першій міській гімназії Черкас. В Україні її зацікавила реформа освіти. У навчальному закладі вона також опікується діяльністю англійського клубу. Нашій Ірині Філенко вона розповіла про відмінності між українськими та американськими учнями і на чому вона акцентує увагу під час вивчення англійської. Inside joke is a joke shared by a small number of people. Волонтерка корпусу миру Соня Шер до України приїхала зі штату Вермонт. У Черкасах дівчина перебуває місяць і вітається до нас українською. Мене звати Соня, я учитель. Для десятикласниці Валерії Годлевської навчання із волонтеркою Соною – це можливість обмінятися думками з носієм мови та підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Вона смілива, вона змогла покинути свою родину, аби приїхати та допомагати нам вивченні мови. Ми зараз краще можемо спілкуватися англійською, у нас розмови з native speaker, це дуже добре для нас. Це для нас як привілей, що нам дають волонтери, тому що для наших дітей це дуже важливо. І для нас, як вчителів, теж. Це носії мови, які привносять своє, і діти вчаться їх розуміти. Якби ми не намагалися їх вчити по книгах, але головна мета те, щоб їх розуміли іноземці. Волонтерка має один урок щотижня у двох десятих класах. Основну увагу акцентує на аудіюванні. Вона педагог, і ми з нею тісно співпрацюємо. Я прошу її робити те, на що не вистачає у мене часу на уроці. В цьому році на зовнішнє незалежне тестування ввели аудіювання. Це дуже важкий шматок нашої вчительської роботи, який важко навчити дітей. Можливо, пізніше будуть інші види роботи, але зараз мені це дуже важливо, щоб вона присвячувала ці уроки аудіюванню. Соня говорить, що до уроків діти готуються ретельно. Великої різниці немає. Всі діти приблизно однакові в цих країнах. Але, звичайно, в Україні діти бажають навчатися. З великим задоволенням прагнуть знати щось нове. Постійно зупиняють у коридорі і говорять з нею на англійській мові. Тобто намагаються щось пізнати нове для себе. Перед тим, як, наприклад, розпочати аудіювання, вона дає нам певну кількість слів, які ми не знаємо, ми їх вчимо, і це дуже добре допомагає під час аудіювання. Вона дає дуже цікаві завдання, на уроках завжди показує цікаві відео і дає гарні запитання по темі. Це дуже добре, тому що таким чином ми вдосконалюємо свою англійську мову, і в майбутньому це нам може знадобитися. У Черкасах Соня вчитиме дітей протягом цього навчального року, і, за її словами, у місті вона почуває себе комфортно. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, новини. Пам'ятний знак козацтву встановили сьогодні на подвір'ї Черкаської школи номер 18. Освятили та урочисто відкрили меморіал напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці. Наталя Кулик, далі. Слава козакам! Слава Україні! Патріотичним вигуком зустрічають нас учні 18-ї школи. Урочистості з нагоди відкриття пам'ятного знака розпочинають козацькою піснею та грою на бандурі. Учень
17-ї школи Богдан Крайній грає на бандурі 4 роки. Обрав цей інструмент, адже у душі відчуває себе справжнім козаком. Часто вчителька розказує, що козаків бачить, як мене. Коли я перший раз пішов на бандуру, в мене ще був оселедець. І я тоді, вчителька розказує, що дуже був погоджений на козака. Школярі, які зібралися на урочисте відкриття пам'ятника, поспішають поділитися із нами знаннями про козацтво. Козаки – це наші перші захисники України. Вони воювали за нашу державу, щоб ми були вільними та незалежними. Цей пам'ятник стоїть для того, щоб ми ушанували всіх козаків нашої нації. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас! Ідею створення меморіалу директор закладу Василь Грищенко виношував 7 років. Втілив задум за підтримки українського козацтва об'єднаного. Для того, щоб пошанувати козаків, зокрема Черкащини, починаючи від Байди Вишневецького і Богдана Хмельницького до чорних козаків Холодного Яру і до воїнів АТО сучасності, ми встановлюємо такий невеличкий пам'ятний знак, до якого, я думаю, діти будуть приходити з квітами, діти будуть приходити своїми думками, діти будуть якимсь чином збиратися біля цього пам'ятника і думати, мабуть, і про наше майбутнє з вами. Коли ми думали встановити пам'ятник в парку чи де, то він каже: «Діма, давай, каже, поставимо у нас в школі, тому що, каже, тут і з дозволами буде легше». І на жаль, у нас як виходить з нашими політиками, що ти набігаєш з цим, поставиш, все, а вони прийдуть і будуть розповідати, що вони зробили це. Тому ми вирішили зробити це в школі. Тим паче, що тут дітки, вони підростають, вони дивляться і будуть за ним же спостерігати і не дадуть нікому лазити по цим пам'ятникам, якось поплюжити цю тему. Для малят, які за моєю спиною, хлопчиків, дівчаток, це, звичайно, і маленьке свято, і віра в те, де вони живуть. Усвідомлення того, поряд з ким вони живуть. І саме головне – відчуття того, що вони прив'язані і є спадкоємцями великої сильної нації. У майбутньому поруч із пам'ятним знаком планують облаштувати Алею Слави. Саджанці горіха тут висадили 2 роки тому. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини. Етап чемпіонату України з хобі-картингу вдруге відбудеться у Черкасах. Цього разу до участі запрошують не лише професійних кермувальників, а й усіх охочих. Змагання відбудуться на трасі Черкаського картинг-центру завтра. Початок перегонів о 13-й годині. 13 жовтня вже в цю суботу відбудеться передфінальний етап в місті Черкаси прокатного картингу, так, на який ми чекаємо достатньо багато пілотів, адже логічно, через те, що вже доходить кінця цей сезон, сезон 2018 року, дуже запекла боротьба триває на, скажімо, верхній частині турнірної таблиці. І черкаси посідають лідируючі місця. Ось такі новини. Дякую за увагу. Гарного вечора.